Вчора вечором Марченко на своєму сайті публічно закликав до порушення цілісної території України. І сьогодні вони вранці збиралися святкувати заборонене свято законом нашим. Це 100 років жовтневого привороту. Під час їхнього мітингу були совєтських офіцерів, комуністи, ліві сили, які зібралися біля пам'ятника Комінтерна на Коронах о 10-й ранку, проводили сьогодні свій мітинг. Начебто він був заборонений, але вони все одно зібралися. Я підійшов до представників поліції, попросив затримати Марченка за те, що він вчора писав, говорив, що на це треба якось реагувати. Поліція мене відмовила в перший раз. І після того, коли ми почали вже діалог, і Марченко почав мене відверто провокувати на бійку, поліція втрутилася, і він був затриманий. Поліція сказала, давайте так, ми привеземо в райвідділок, ви напишете заяву, і ми якось відреагуємо на нього. Ми сказали, без питань. Приїхали в райвідділок ВНД з патріотами, хлопцями, для того, щоб все не було спущено, як завжди, на гальмах, щоб його не відпустили. Була написана заява від нашого активіста Андрія Куліша в райвідділку. І мною повинна була вже писатися депутатське звернення на Службу безпеки України з приводу їхнього вчорашнього поста в засобах масової інформації. Ми стояли там 3-4 години, все було спокійно, ми нікому не заважали. І тут ми просто побачили, вже записав на Фейсбуці, коли почали під'їжджати посилення патрульної постової поліції, машини почали під'їжджати. Ми зрозуміли, що час хвилин 10-15 Марченка буде звільняти. Я сказав, що не треба його звільняти, давайте ми напишемо ще, якщо треба заяву, щоб його на 3 години затримали. Можливо, його треба доставити до суду, затримати на 72 години. Ну, щось таке, щоб він не мог втікти там, з країни, ну, якось відреагувати на цю людину. Що мені сказали, що нічого, і почали виводити Марченка. Активісти сказали, ні, ти залишаєшся либо тут, либо за ґратами, либо їдеш в суд. Почалася штовханина, поліція почала проривати строй громадських активістів. Викликали таксі, під'їхало таксі, ну це можна було відійти на відео. І під час штовханини я відійшов просто від загальної кількості своїх хлопців, тому що почали поліція в громадському одягнути, почала бити людей руками, там, живот, там, якось іще. І я бачив, що почали бити мого хлопця, я підбіг, сказав, не бійте його, і на мене навалилися, поклали на землю. Заламали руки за спину і завели в райвідділок. Не представились, нічого не говорили. Під час, коли мене заводили до райвідділку, мені били головою об стінку, об косяки дверей, відкривали двері, ударили дверями по голові мене. Завели мені в кімнату, поклали на пол і наступили коліном на обличчя і почали бити ногами мене просто лежачи. Один тримав руки і коліном на голові, другий почав мене бити. Після того, коли я вже від болі просто закричав, він мене перестав бити, другий тримався, а третій почав шманати мої речі в рюкзаку, лазити в мене в карманах, без понятих, без нічого, взагалі нічого не кажучи. Я їм сказав, будь ласка, попередьте, не писаю, чого я був затриманий. Ніхто не захотів зі мною розмовляти, потім спустився керівник начебто райвідділку, він на сих пор не представився, нікому це не цікаво було. Я сказав, будь ласка, хто мене бив, ми не знаємо, будемо типу розбиратися. Я попросив викликати швидку допомогу, тому що на вдох мені було дуже больно говорити, і це було неприємне таке відчуття. Зараз я знаходжуся в лікарні, пройшов рентген, мені поставили забиття грудної клітини. Зараз після вас я поїду писати заяву в ВНД район на працівників поліції на перевищення своїх там повноважень чи побиття мене. Якось так. Переламів немає? Вони написали, що переламів немає, просто є ушиб грудної клітини. Ну тут написано, я не прочитаю, ти можливо. От. Слава Богу, що переламів немає, тому що я вважаю, що це занадто вже. І мені дуже важливо, щоб те відео, вони сказали, що у них в той кімнаті ведеться відеоспостереження, тому що коли проводився обшук, у мене могли пропасти речі, вони сказали, що у нас відеоспостереження, ми все покажемо. Я говорю, головне, щоб відео мого побиття, воно не зникло з райвідділку, це дуже важливо, буде доказом протиправних дій цієї поліції. Я не сопротивлявся. Коли вони мені почали ламати руки, я не сопротивлявся. Не має бути, що людині, активісту, нанесли побої саме у відділку міліції. Зараз ми туди направляємось, будемо спілкуватися з керівником цього відділку і складемо заяву про побиття Кирила Дороленка.
На місці події я був, мені важко оцінити, що там було, але ми зі всім розберемося і впораємося. Тобто ви не були свідком власне? Власне події я не був, але ми зараз їдемо в міліцію і з'ясуємо всі обставини, що там трапилось. Складемо заяву, вони мають на протязі доби внести її в ЄРДР. Якщо цього не трапиться, ми зразу пишемо прокуратуру скаргу, але вони мають зареєструвати звернення. Потім провести розслідування і притягнути до відповідальності чи адміністративної, чи кримінальної працівників поліції, якщо з'ясується, що саме вони били цю людину. Ситуація відбувалася от в районі біля райвідділку, біля цих воріт. Потім трішечки далі, біля клітки, я побачив, що там почалася б'ють нашого хлопця, підбіжав, щоб його захистити. І от там мені поклали вже на землю працівники поліції і почали заводити саме райвідділок. І от коли заводили, мене били там голову об стінку, об двері, коли заводили, знаєте, мімо проходять і б'ють. І вже тоді завели мені в кімнату на першому поверсі праворуч, і саме в кімнаті вже поклали напіл і почали бити. Там повинно бути відеоспостереження, як мене заводили, хто мене заводив і хто це робив. Головне, щоб вони його зараз не знищили. Просто було прийнято рішення, що треба звертатися в обласне управління національної поліції, бо тут не буде ніякої реакції, бо вони самі на себе не будуть нічого робити.